Мої вітання усім спраглим до знань на моєму Вашотруб-каналі Цікавинки англійської мови. Уривок з послання Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. А ось і наше сьогоднішнє прислів'я. Love and a cough cannot be hid. Love and a cough cannot be hid. Або ж love and a cough cannot be hidden. Hidden. Love and a cough cannot be hid. Love and a cough cannot be hidden. Спочатку давайте розглянемо дослівний переклад. Кохання та кашлю не приховати. Любові та кашлю не приховати. А тепер давайте розглянемо українські відповідники. Любові, вогню та кашлю від людей не сховаєш. Кохання, вогню та кашлю від людей не сховаєш. Нумо до пізнання англійських слів перекладання. Отож, перше слово love. У цьому прислів'ї це саме іменник. Перекладається українською мовою любов, прихильність, симпатія, закоханість, кохання, любовна інтрига, предмет кохання, люба, любий, кохана, коханий тощо. Слід зазначити, що це слово може бути і дієсловом. Любити, кохати, хотіти, бажати. Наступне слово and. Сполучник. У якості єднального сполучника перекладається українською мовою і, й, та. У якості протиставного сполучника перекладається солов'їною а, але, однак, одначе. Чергове слово cough. Тут це саме іменник. Означає кашель. Варто також зазначити, що це слово може бути і дієсловом. Отож, в якості іменника це кашель, у якості дієслова кашляти. Ще одне слово cannot. Заперечна форма в теперішньому часі від недостатньо мовдального дієслова can, яке може перекладатися українською мовою могти, бути спроможним, мати можливість, уміти, мати право. Це слово може бути і іменником. В такому разі воно перекладається солов'їною бідон, бляшанка, банка консервів тощо. Як похідне дієслово від цього іменника означає консервувати. Отож завжди звертайте увагу на контекст. Він ваш найліпший перекладацький друг. Наступне слово to be.
Це дієслово вам прекрасно усім відоме. 3 форми неправильних дієслів be, was, were, been. Означає бути, бувати, жити, існувати, коштувати. А також це дієслово вживається в якості допоміжного дієслова для утворення пасиву, для утворення форми тривалих часів, а у сполученні з дієсловом означає повинність. І останнє слово hide. В нашому випадку це саме дієслово. 3 форми неправильних дієслів hide, hid, hidden. Перекладається солов'їною ховати, ховатися, переховувати, переховуватися. Варто зауважити, що це слово може бути і іменником. Сховище, прихований запас. Ось і все, панове. Зустрінемось наступного разу. Джерела знань, з яких я п'ю живильну водицю. Англійсько-український, українсько-англійський словник eBilingo у мобільному застосунку, словник Дикт, Оксфордський словник, словник Лонгмана, Кембриджський словник, словник Макміллана, словник Колінса, словник Меріам-Вебстер, Всесвітній словник української мови, словник української мови, словники і енциклопедії, словник синонімів, словник антонімів. Якщо вам це відео припало до смаку, лишайте вподобайки, коментарі і поширюйте це відео, аби його побачило якомога більше людей. Також не забувайте тиснути на дзвоник. Це допоможе мені долучитися до популяризації саме українського наповнення вашотрубу. Ваша активність – це запорука просування мого власного вашотруб-каналу. І звісно ж, якщо у вас виникають запитання, чи то можливо пропозиції, будь ласка, користуйтесь цими контактними даними. Щиро усім дякую за увагу.